В Івано-Франківську грантову підтримку отримали 6 проєктів. У рамках зимової хвилі програми «Малі гранти теплого міста» з-поміж інших переміг екологічний проєкт «Ера сортування». Його автор – колектив гірського рятувального центру. Команда має намір підвищити культуру сортування в івано-франківців. Задля цього налагодять співпрацю із місцевими ОСББ. Проєкт «Ера сортування» спрямований на те, щоб допомогти людям розуміти різницю між твердими побутовими відходами, і враховуючи те, що в Івано-Франківську працюють вже 2 громадські сортувальні, працює майстерня з переробки пластику. Ми у співпраці з ОСББ міста хочемо почати таку кампанію по залученню мешканців Івано-Франківська до сортування і до переробки твердих побутових відходів. Основна наша діяльність буде побудована на тому, щоб зустрічатися з представниками ОСББ, організувати їм екскурсію і мешканцями в майстерню переробки пластику екореактів, встановити контейнери і плакати інформаційні по під'їздах, щоб люди розуміли, що там є 30 видів сміття і що саме можна переробляти і що можна здавати в Івано-Франківську. Протягом 2 місяців івано-франківці зможуть відвідувати школу мистецтв вихідного дня. В листопаді команда набиратиме учнів. Під час воркшопів митці навчатимуть основ популярних мистецьких технік. Впродовж 2 місяців спробувати перезавантажити оце поняття в Івано-Франківську. Розуміння мистецтва, навчання мистецтву, спілкування між художниками, між творчими людьми. І навіть в фіналі ми хочемо зробити спільну виставку тих всіх потенційних майбутніх учасників нашого проєкту. Ми визначимо напрямки, хто чим хоче займатися, хто хоче слухати лекції по дизайну, хто хоче слухати лекції про відомих художників сучасного мистецтва, хто хоче займатися композицією, чи рисунком, чи фотографією, чи слухати лекції про дизайн. І чи всі хочуть одночасно все, і ми мусимо сформувати групи. Зимова хвиля програми «Малі гранти теплого міста» отримала 10 проєктних заявок. Щоправда, профінансують лише 6. На загальну суму понад 120 тисяч гривень. Задля отримання гранту, пояснює координаторка програми, учасники мають підготувати якісну заявку. Як заявка прописана? Чи команда розуміє, яка в них цільова аудиторія? Чи команда розуміє, яка в них мета? Чи команда добре структурують і планують ці заявки, ті програми і ті проекти, які вони будуть втілювати? Ось співпраця – це теж один з основних критеріїв. Якщо ми бачимо, що команди максимально кооперуються з іншими якимись ініціативами, чи командами, чи організаціями в місті, це теж багато впливає на результат. Коли ми бачимо, що подаються схожі проекти або ті вже проекти, що були підтримані, ми зважаємо при оцінці в черговий раз про те, як змінився проект від моменту, коли вперше його було підтримано. Умовно, якщо в ньому залишається лише назва, але команда досягла попередні цілі, вона росте, хоче масштабуватися або хоче залучити більшу кількість людей, вона вже має наявний якийсь фандрейзингову базу, але їй все рівно не вистачає якогось маленького ресурсу, так, якогось там 10 тисяч, 20 тисяч, тоді ми готові підтримувати такі проекти, бо ми бачимо ріст розширення, бачимо ріст команди. Завдяки фінансуванню Станіслав Бот отримує покращення функціоналу. Проєкт «Радіо, що рятує» популяризуватиме волонтерство у сфері цивільного захисту. Ревізіоністський синдром переосмислить тему західноукраїнського авангарду. А «Крим – третій вимір» в Івано-Франківську виведе кримські питання з політичного і соціального в художній і філософській контексти. Роксолана Бабій, Михайло Чимаков. Новини на Веші.